Добрий вечір, вже 19-та, час новини Львів. В студії працює Зоряна Дичак. Найактуальніше за день уже за мить. На Радехівщині попрощалися із загиблим від кулі ворожого снайпера на Донбасі бійцем Володимиром Куцюком. Зустрічаючи загиблого воїна, люди утворили живий ланцюг на колінах із лампадками в руках, повідомила Радехівська райдержадміністрація. Володимира Куцюка поховають в його рідному селі Стоянів. Він загинув 3 дні тому, захищаючи Мар'їнку Донецької області. Начувайтесь, вороги! Після інспекційного візиту на львівські оборонні підприємства міністр оборони України Степан Полторак пообіцяв, що держава збільшить замовлення сучасної техніки та зброї, яку виробляють на Львівщині. Російська агресія змусила оборонні підприємства не просто відновити свою роботу, а працювати на повну потужність. За 4 останніх роки оборонне замовлення суттєво збільшилося, і на українських підприємствах ми сьогодні виробляємо надійну техніку, яка здатна допомогти українському воїну захистити батьківщину. Приємно, що частина такої техніки виробляється сьогодні на підприємствах Львівщини. Одне з таких підприємств – Львівський державний завод «Лорта». Тут замовленнями завантажені під зав'язку. Виробляють та ремонтують бронетанкову техніку, а також виготовляють артилерійську зброю. Ми є розробники та виробники 30-мм гармат ЛВГ-30, львівська гармата, які ми сьогодні випускаємо тут, хоч ми прилабудівники, але інтелект і наше розуміння техніки дозволило нам сьогодні розробити, випробувати за власні обігові кошти, поставити на озброєння. Похвалитися завод може і зенітними ракетними комплексами та серійним виробництвом комплексу автоматизованого управління артилерійськими батареями. Комплекс дозволяє автоматизувати всі процеси і відкривати вогонь від після отримання інформації до 1 хвилини. Це є основний параметр, який сьогодні дозволяє від засобів розвідки автоматично отримати, автоматично передати на вогневі засоби і знищити ворога. Завантажений замовленнями, через які навіть доводиться працювати понаднормово, і бронетанковий завод. Міністерство оборони в нас замовило ремонт танків Т-72, Т-64, ремонт ГПМ-54, це пожежна машина, ви знаєте, після подій на складах. 10 одиниць у нас замовило Міністерство оборони, 10 броньованих ремонтно-евакуаційних машин БРЕМ-1. Оце на цей рік така у нас 54 одиниці капітального ремонту даної техніки. Не пасе задніх і Львівський авіаційно-ремонтний завод. Тут уже навчилися не лише ремонтувати наші літаки, а й модернізувати їх виключно українськими запасними частинами. Міністерство оборони практично вийшло на фініш домовленості із партнерами щодо проведення на заводі повної модернізації літаків типу «Мі». Після повернення в Київ мною буде прийнято ряд рішень, які прискорять і покращать нашу співпрацю. І я так само сподіваюся, з боку керівників підприємств буде така сама робота проведена. Та перш ніж повернутися до Києва, міністр оборони полетів до Одеси, де теж відвідає підприємства «Укроборонпрому». Бо попри турбулентність, яка виникла у владі після виборів, ніхто не відміняв завдання підвищувати бойову спроможність Збройних сил України. Андрій Сиротяк, час новин, Львів, 5 канал. Військові пишуть і читають. У Львові проведуть перший всеукраїнський форум військових письменників. Триватиме захід упродовж 6-8 травня. Форум військових письменників – це перший такий захід в Україні. У Львові він об'єднає авторів життєвих військових історій із читачами. Сьогодні є письменники, які пишуть, які бували на війні, які воювали і пишуть свої художні твори. Інколи ці письменники, вони не думали, що в них, наприклад, вийде написати ту чи іншу книгу. Але насправді воно виринає серце, і це є книги, які є живими. Упродовж 3 днів читачі зможуть відвідати більше 20 заходів, поспілкуватися із творчими військовиками та послухати живе читання. Армія на сьогоднішній день читаюча. І читають хлопці, коли знаходяться в зоні проведення операції об'єднаних сил, читають, коли мають вільний час, знаходяться на полігонах. І це приємно бачити, що розумні люди йдуть в Збройні сили.
На форумі будуть військові з усіх куточків країни. Кожен привезе свою книжку і детально про неї розкаже. Сюжети романів і повістей – реальні, з перших уст. Тому обов'язково вразять гостей заходу. Я писав книжку для тих, хто боїться читати про війну. Тому що люди кажуть, боже, це буде так тяжко, наприклад, я не можу то слухати, я не можу то читати, або я того не сприймаю, я не візьмуся. І я хотів тою книжкою змінити отаке от ставлення. Також під час форуму триватиме благодійний аукціон «Кава з присмаком попелу». Кожен охочий може через мережу домовитись з автором про каву-зустріч і зробити свій особистий внесок. Кава-зустріч відбудеться у вівторок у Віденській кав'ярні. За виручені кошти придбають книги для оновлення бібліотек у військових частинах та шпиталях. Олена Кордоба, Анатолій Лопатченко. Час новин, 5 канал, Львів. День міста Львів сьогодні починає святкування. Містові 763 роки. Цього разу святкування Дня міста буде в стилі ретро та триватиме 3 дні із 3 по 5 травня. Воїн АТО став львів'янином року. Почесне звання на урочистій сесії з нагоди Дня міста Львова присвоїли Євгенію Курашу. Він є заступником командира знаменитої львівської 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Хочу подякувати за визнання заслуг нашого колеги, за удостоєння цим високим званням. Ну і життя складається так, що все більше ми отримуємо якісь подарунки, отримуємо якісь нагороди. Сьогодні, в день міста, від імені частини я хотів би презентувати оцю емблему. За звання львів'янин року містяни голосували онлайн. Євгеній набрав 75% голосів. У 2005 році брав участь в українській миротворчій місії в Іраку. З 2014 року заступник командира 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка дислокується у Львові. 2014 року, не роздумуючи, пішов на Схід захищати суверенітет нашої держави. Іван Музика, час новин, 5 канал, Львів. Заграв уперше за 100 років. У латинській катедрі лунав орган 19 століття. Відновили його ще минулоріч, але львів'яни почули унікальний звук саме на День міста. Інструмент відреставрували восени минулого року за польські гроші. Орган був створений ще й старого рухомого. Розповіли реставратори, і є він унікальним. Такі були поширені ще в 15 сторіччі. Услышали органи. Ми дуже раді, що могли відреставрувати такий важливий об'єкт. Ми сподіваємося, що він буде звучати під час кожної літургії у вашому костелі. Львовська оркестра. Коли заграв орган і оркестр, катедра наповнилась звуками бароко та класицизму. Слухачі навіть сиділи на підлозі, бо місця не вистачило для всіх охочих. Я дуже щаслива, що слухаю звуки органу. Мені дуже подобається, як бальзам на душу. В такому місці, в такій пінкній музиці. В такому місці така музика є щастям. Музика органу дає якийсь душевний спокій. Наприклад, не вім, там 17-го чи 18-го. Дуже сподобалося. Я хоча живу у Львові, але перший раз чула орган. Дуже гарний, дуже задоволений. Єдиний готичний собор у Львові – латинська катедра. Має душу – орган. Тепер львів'яни можуть насолодитись звучанням епох минулого. Час новин Львів сподівається, що унікальний орган буде звучати частіше, аніж один раз на рік у День міста. Іван Музика, Андрій Борисов, час новин, 5 канал, Львів. Гостей зустрічають музикою та танцями. У День міста на Львівському литовищі працює оркестр. Близько 100 музикантів виконали пісню міста та ще кілька композицій. Ми
дуже дякуємо організаторам і тим діточкам, які так гарно виступили. Дуже сподобалося. Гарні дівчата і гарні костюми. Настільки була задоволена, тому що львів'янка, і настільки музично, дуже-дуже гарно вражена. Дякую. Ми впроваджаємо людей якраз так, що вони, ми їм жартували, що ми організували відповідний відліт. Дуже приємно, дуже приємно. Для туристів то взагалі було б просто цікаво, прекрасно. Взагалі все прекрасно, Львів чудесний. Було дуже гарно, дуже професійно, як в кращих містах Європи. Музика минулого століття змусила танцювати весь аеропорт. Два тижні тому ми приїхали з турне з Франції, з Бельгії. Місяць перед тим ми були в Сицилії, де, власне, ці твори ми вже опробовували на їхніх карнавалах. І, власне, така гарна тема, як тема ретро у Львові. Ми залюбки покажемо львівській публіці. 11-річний Данило грає в оркестрі на барабанах. Говорить, матиме соло під час флешмобу. Сподівається вразити кожного гостя в аеропорті. Я буду грати хіти рок-н-рол 80-х, «Умбрелу», пісню 30-40-х років. І будемо грати пісню про Львів. З музикою зустрічати гостей литовища на День міста – традиція. Оркестр вже третій рік підряд влаштовує такий флешмоб. Іван Музика, Андрій Борисов, час новин, П'ятий канал, Львів. У реанімації помер дворічний хлопчик із Старосамбірщини, який днями випадково впав в окріп. Мати залишила гарячу воду охолоджуватися на подвір'ї і на мить відволіклася. Медики близько 10 днів боролися за життя дитини. Іванко був у критичному стані, отримав 80% опіків тіла. Врятувати його не змогли. Найбільше таких жахливих випадків стається саме вдома. Батьки, пильнуйте своїх дітей, аби не сталося трагедії. Отруєння нацгвардійців днями. В одній з військових частин Львова близько 30 службовців скаржилися на розлади травлення. Начальство Нацгвардії запевнило – всі продукти харчування під суворим контролем. Відразу після трафунку проби відправили на аналіз. Неякісних не виявили. Найімовірніше – отруїлися хлопці не в частині. Адже напередодні військовослужбовці охороняли громадський порядок у місті. Деяких відвідували родичі. Більше того, у їдальні частини харчується більше 300 військових, тому звинувачувати працівників харчового блоку в отруєнні наразі підстав немає, кажуть очільники Нацгвардії. Замінований Львів. У місті майже одночасно повідомили про замінування 5 готелів, аеропорту та залізничного вокзалу. Сьогодні зранку анонім проінформував поліцію, що у кількох готелях центральної частини Львова, вулиці Городоцькій, вокзалі та на Литовиську нібито закладено вибухівку. Екстрені служби не виявили вибухонебезпечних матеріалів. Фестиваль перформансу «Забіг» стартував на Львівщині. Для українців такі вистави – незвичні події, відбуваються тут і зараз. Немає сценарію і все будується на почуттях центральних персонажів, людей, які спостерігають за цим. Хлібом та медом розпочали дещо незвичний для українців перформанс. Його можна буде побачити на вулицях міста. В чому особливість фестивалю як такого? Тому що цього року до нас приїхало дуже багато закордонних гостей, бо ми минулого року робили першу едицію, цього року ми робимо другу едицію. І особливість цієї едиції, що власне у нас 14 учасників з найрізноманітніших країн, тобто починаючи з Гонконгу до Ірландії. Людей пригощали хлібом та медом, але не зважайте. Головне не частування, а місце і час, стверджують актори. Тут є ключовою штукою не актор. Тому що актор – це в театрі. І в театрі він робить свої дії по 1000 разів. Йому пише текст режисер, ставиться сценарист і таке інше. Говорити, що хтось планував, що буде відбуватися і чим це закінчиться, навіть сьогодні ніхто не знає. Для львів'ян таке мистецтво наразі мало зрозуміле. Люди проходять повз і дивуються. Дивіться, запхав собі хліб прямо під сорочку. Хліб з медом. І поправляєте. А перед тим, що пазію визов, а ще він є прямо з підлоги.
що мама не вчила, що так можна робити. Метою фестивалю є популяризація цього виду мистецтва. Фестиваль буде проходити у Львові та в селі Лаврів, що на Старосамбірщині. Цікаво, що окрім львівських перформерів, учасники побачать і живі трансляції з інших країн світу. Назар Онисько, Час новин, П'ятий канал, Львів. Дякую, що цей час провели разом із нами. Далі на каналі «Інформаційний вечір». Залишайтесь з П'ятим. На все добре.